44 роки колонії суворого режиму на 4 за віру та національність. Так на цинічний вирок Рустему Абільтарову, Ремзі Меметову, Енверу Мамутову і Зеврі Апсеїтову реагують сьогодні в окупованому Криму і на материковій Україні. Ось з такими плакатами мусульмани не терористи, не байдужі до долі кримсько-татарських бранців, по всьому світу організували флешмоб. Вони певні, сьогоднішнє рішення Кремля – це помста усьому кримсько-татарському народу за нескореність окупаційному режиму. Ким були до арешту політичні бранці Кремля, розкаже наша Тетяна Сулій. В очікуванні вироку чоловіки провели у СІЗО 955 днів. Їхнє життя до арешту нічим не відрізнялося від життя звичайних людей. Рустему Абільтарову 39, і у нього 4 дітей, 3 синів і донечка. У Бахчисараї не було кращого будівельника, ніж він. У Ремзі Меметова 2 вже дорослих дітей. Ще в 95-му він з інженера перекваліфікувався на кухаря. У Енвера Мамутова 7 дітей і дружина. І лише він міг подбати про свою велику родину. Зеврі Апсеїтов на життя собі і 4 дітям заробляв, працюючи стоматологом. Терористами цих 4 правовірних мусульман вважають лише російські окупанти. І обратіть увагу, яка у нас вирисовується 4. Предприниматель, повар, строитель и стоматолог собирается свергнуть конституционный строй России, собирается свергнуть государство Российская Федерация. Либо настолько Россия ничтожна и слаба, что вот эти 4 человека, которые даже не имеют отношения ни к каким силовым структурам, способны это осуществить, либо же это откровенная ложь и клевета. 44 роки неволі на 4 кримських татар – це помста Путіна за те, що кримських татар так і не вдалося приручити, тому кількість політичних бранців Кремля нині лише зростає. Росія мстить сьогодні. А сроки, конечно, нормальному человеку вообще понять это не просто 17, 9, 10 лет. Это, конечно, жизни людей, жизни семей, родителей, детей. Но я убежден, что эта жестокость обернется против самой России. То, что произошло сегодня, уже достаточно оценку этому событию дали. Это фашизм, это беспредел, это огромные сроки совершенно невинным людям. И таких становится все больше и больше. Количество политических заключенных, узников, заложников не уменьшается, а только увеличивается. Плюс к этому еще добавляются воєннопленні. За них молилися у багатьох містах і селах окупованого Криму, у Стамбулі і Гебзе. وَالْقُرْآنِ الْحَكِيمِ إِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. Сьогодні дуа на підтримку політичних в'язнів відбулося у столиці. Аллах, допоможи звільнити нашу батьківщину, допоможи нам повернутися туди, захисти Зеврі, Енвера, Ремзі, Рустема і всіх тих, хто зараз перебуває у в'язниці. Підтримай їх і їхні сім'ї. Мій тато не терорист. Про це у своєму листі написав син несправедливо засудженого до 17 років колонії суворого режиму Енвера Мамутова. Його зачитав муфтій мусульман Криму Айдер Рустемов. За його словами, волею Всевишнього усі політичні в'язні зможуть воз'єднатися зі своїми родинами. Вот уже 3-й день рождения праздную с грустью, так как со мной рядом нет того, кто поддержал бы меня по-мужски, кто сказал бы мне подобного рода слова, которые я слышал в 3 года. Нет рядом того, кого я могу обнять, с кем могу побороться. Подурачиться нет моего отца. Его насильно удерживают, обвиняя в немыслимых для нашего народа вещах. Свободу політичним в'язням і мусульмани не терористи. Такий марафон цими вихідними запустили у соцмережах. Лише за 2 дні його підтримали 1000 небайдужих у всьому світі. Сьогодні до марафону долучилися у Києві в духовному управлінні мусульман Криму. Всі ці люди вірять, несправедливий вирок їх не зламає. І їхня неволя невдовзі скінчиться так само, як і окупація Криму. Тетяна Сулій, Асан Емінов, Іслам Пінка, Заман, АТР.